На Волині шкідники нищать соснові ліси. Науковці кажуть, проблема настільки серйозна, що може стати екологічною катастрофою. Адже ефективних засобів боротьби зі шкідником немає. Так зване санітарне вирубування не до вподоби місцевим жителям. Люди вважають, що так зрізатимуть і здорові дерева. Бачите, скільки в нього самих, скільки цих ходів. І зараз тут різні стадії. Це начинка їхня і старий жук. Це дерево вже мертве, констатує науковець Олена Бородавка. Під корою безліч жуків-короїдів, а зовні жовта хвоя і сухий деревостан. Із висоти пташиного польоту видно уражені ділянки соснових насаджень. І така картина по всій північно-східній частині Волині. Ну, я працюю з 90-го року в лісовій галузі, так що такі були якісь прояви шкідників, але такої масовості я ще не бачив. Ліси Маневицького району – один з епіцентрів поширення шкідника. Загалом на Волині короїд уже знищив більше 7 тисяч гектарів соснових лісів. Ще 40 тисяч гектарів уражені жуком. Шкідник нищить дерева і розмножується з рекордною швидкістю. 3 тисячі гектарів з'явиться по осені. На одному дереві від 2,5 до 25 тисяч штук, то це на гектарі осередку, мова вже йде 1,5–10 мільйонів комах. Проблема з жуком-короїдом уже набула всеукраїнських масштабів. Потерпають від цього шкідника і ліси сусідньої Білорусі. Санітарне вирубування уражених дерев поки що єдиний спосіб ефективної боротьби з лихом, кажуть фахівці. Нормальний фахівець підготовлений, а ми готуємо сьогодні, наше завдання ще й готувати фахівців лісової галузі. Він підходить і вже за 3 тижні бачить уражене дерево. І він саме в цей момент дуже швидко, дуже оперативно має забрати і видалити його з лісу. Утім, лісники кажуть, нинішні санітарні правила в лісах України цього не дозволяють. Тож ефективно боротися зі шкідником не вдасться, допоки до законодавства не внесуть змін, які спростять отримання дозволів на вирубування. Інакше лісовий генофонд буде втрачений. Якщо не зупинити це терміново, радикальними методами не прибрати, через років 10 на Волині екологічні інспекції не буде що інспектувати. На місці зрубаних дерев висаджуватимуть нові, причому різні. Так вони будуть менш вразливі до шкідників, кажуть науковці. Наразі на місцевому рівні підготували звернення до Кабміну та Верховної Ради про внесення змін до законодавства. Обговорюють також питання оголошення надзвичайного стану в лісах області. Олександра Фетисова, Поліна Спасенко, Юрій Фетисов, телеканал «Інтер», Волинська область.